Друзі, о, я вітав свій мікрофон, надав Струк? Доброго ранку. Доброго ранку. Як і анонсував я, у мене в гостях Наталка Струк, Віталій Крутюков трішки відсипається, має на то право. Або працює. Або працює, два варіанти. Будемо зараз говорити про те, що вчора ж відбувалося у шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Ведуча Наталка Струк. У нас вже традиція. П'ятниця, не п'ятниця, а рок-н-ранку, якщо немає в студії дівчина нашої компанії, є на студії оператора, але дівчина рок-н-ранку – це завжди круто. Привіт. Що вчора взагалі було? Тому що тем насправді багато, на чому ставилось акцент. Так, будемо говорити про все потрохи, але пригадуєш, ми з тобою минулого разу згадували про те, що народний депутат Михайло Цимбалюк від «Батьківщини» нам так анонсував те, що, можливо, будуть шукати нового прем'єр-міністра. В нього є такі дані. Така інформація, прізвище він не назвав, і насправді також зараз, якби ми не знаємо, хто ця людина може бути і чи дійсно його будуть міняти. Але те, що в країні є і наступила політична криза, це напевно точно, тому що як інакше назвати те, що прем'єр-міністр несе в Верховну Раду програму дій уряду, написану на підставі програми політичної партії «Слуга народу» та політичного діяча Володимира Зеленського, себто президента країни, а за цю програму не голосують усі оця монобільшість, яка мала би голосувати. Це парадоксальна ситуація. По скайпу з президентом, там де було десь, можливо, прогнозована кількість 100 голосів, але було 207, так, загально. Так, тобто не вистачило їх же голосів. У них є більшість і вони не підтримують програму дій свого ж уряду. Розумієте, це ситуація, яка зараз насправді, ну, в людей викликає багато запитань. Тому що, ну, мені здається, що українці думають, от, ну, що нам ще треба зробити? Ми обрали президента, ми обрали Верховну Раду, яка має унікальне явище, монобільшість, тобто більшість голосів. Вони мають свій уряд, і він має нарешті голосувати ті закони, які для нас потрібно, і виконувати їх у вигляді реформ, і все має отак йти і рухатися прекрасно по накатанні. А так не є. Вони несуть в парламент голосувати, а там не голосують. З'являються люди, яким щось не подобається. А що вам не подобається, друзі? Програма дій – це те, що обіцяли і президент, і Верховна Рада. Але коли я беру цей документ до рук і починаю його читати, я розумію, що там і обіцянок як таких нема. Це загальні засади, це просто якісь, знаєте, констатація факту, що ми будемо жити краще, в нас будуть покращення. Так, в нас будуть покращення. Але, ну, тут треба пригадати, що нам і ніхто нічого не обіцяв. І Володимир Зеленський на збігборді казав: ні обіцянок, ні пробачень. От, тому і обіцянок не було. І тепер конкретики в програмі нема, і за неї не голосує монобільшість. Словом, ну от така ситуація, яка, ну я не знаю, ми от вам розказуємо, а ви робіть висновки, що це означає. Тому що, ну, я як журналіст, я як громадянка, от ставлю собі запитання, як так, чому не можуть знайти порозуміння, чому не можуть знайти ефективних людей для цього уряду, які почнуть справді діяти і працювати. Ми вчора змогли поспілкуватися в нашій програмі скайпом з Олексієм Гончаруком, той, який був прем'єр-міністром перед Денисом Шмигалем, і який дуже швидко пішов у відставку. І, до речі, от експерти, аналізуючи програми дій уряду, казали, що їхня програма уряду Гончарука була дуже добре написана. І тут теж, знаєте, питання: написати добре, а тебе потім звільнять і нічого робити не почали. І ми запитали його думку, що сталося, і як він зараз оцінює роботу Кабінету міністрів? Давайте послухаємо його коментар. Політичні опоненти, а саме олігархічні групи, там різні політичні групи, вони на кожному кроці намагаються тобі розказати про те, що ти вже помиляєшся буквально на другий день. Вони були такі хороші і праві, і 5 років реформували країну, а ти тут за 3 місяці все нібито зіпсував. Медіа контролюється олігархами досі. Це означає, що той інформаційний простір, який створюється, в тому числі для уряду, він, очевидно, є дуже агресивним. А коли ти намагаєшся і борешся реально з корупцією, коли ти закриваєш нелегальну ігорку, коли ти очищуєш, я не знаю, борешся з нелегальними заправками, коли ти вводиш онлайн-аукціони для надр, для приватної власності, коли ти сотні підприємств передаєш на приватизацію, все це, звичайно, не подобається олігархічним групам і корупціонерам. І тобі з кожного утюга, вибачте, намагаються розказати про те, що ти і далі по списку. І Гончарук знову ж таки вкотре, це який прем'єр вже за віком, який каже: олігархічні групи,
клани. Нічого не змінюється. Не зміняються президенти, не зміняються прем'єри, а олігархічні клани все одно керують. І залишаються. І тут так, він так каже, що всі комусь належать. І в мене таке, між іншим, виникло питання, кому ж він тоді підпорядковувався, хто ним керував, який олігарх? Ну, питання залишилося без відповіді. Може, Богдан розказує. А, ну, він говорив про те, що вони от ставили ставку на боротьбу з корупцією, але не вистачило часу. Ну, от, часу не вистачило. Все хороше було, а, на жаль, встигнути не змогли. А, політична криза. Народні депутати починають про це говорити. Давайте послухаємо Михайла Цимбалюка, народного депутата, як він вважає, що нас чекає попереду. Відбувся практично старт політичного сезону нового і дострокових парламентських виборів. Якщо ми кажемо про політичні наслідки, то справді я погоджуюся, що уряду буде в таких умовах працювати непросто, без програми дій, без підтримки парламенту і без вже певної довіри президенту. Все це завершиться тим, що президент, дбаючи про рейтинги, мабуть, десь так в вересні місяці, зачитає звернення до парламенту, в якому розкаже, що українці стали бідніше жити завдяки тому, що не ефективно працює уряд і парламент, що він помилився, коли в парламент набрав недосвідчених людей, які на рейтингу Зеленського стали депутатами, і він розпускає цей парламент. Прогноз про розпуск парламенту. Всяке може бути, але тут ми повинні розуміти лише те, що будь-який розпуск парламенту, він потягне за собою, знову ж таки, ну, те, що в нас це все затягнеться. Це і фінансові видатки для країни. Ми зараз далі перебуваємо, ну, справді в економічній кризі, тому що коронавірус, тому що ті проблеми, які були, залишаються. І що нам дасть ще один такий виток оцієї політичної боротьби, я не знаю. І експерти в нашій студії також говорили про те, що навряд чи це для нас буде позитивом, що треба шукати якісь точки дотику, що зараз би Верховна Рада мала зібратися і, можливо, думати про те, що їм треба якусь нову коаліцію створювати. Mm-hmm. Якщо нема монобільшості такої, на яку стільки було надій, то, напевно, що треба шукати якісь інші шляхи, об'єднуватися з тими, хто також готовий щось підтримувати. Можливо, якщо в команди президента немає вже людей ефективних для того, щоб сісти і посади в уряді, тому що досі залишаються вакантними деякі місця, то шукати цих людей з інших середовищ. І тоді, ну, просто вони будуть також розділяти відповідальність. Ну, шляхи треба шукати. Тому що зупинятися на тому, що там постійно робити оці перевибори, ну, теж якби не дуже добре. З іншого боку, розпуск парламенту це теж буде камінь в город того ж Зеленського. Тобто він визнавати помилки не дуже то любить, тобто наскільки він захоче розпускати парламент. Але насправді надій було в людей багато, і ми також це чуємо звідусюди, що от, ну, пройшов рік. А люди питають, ну, де якісь результати. І там коронавірус, що би не було, але, ну, є в людей запитання. І я от просто там, ти казав, що я читала програму, справді прочитала її усю, там її в народі називають рефератом або ж магістерською роботою, ну, там вона за кількістю сторінок не дотягує. І просто от там другим таким виділеним, якби, підтемою цієї програми уряду стосується вона діджиталізації. Ну, про що і Зеленський говорив, і те, на що їхня команда ставила ставку. І мені дуже сподобалося про те, що громадяни можуть користуватися цифровими гаджетами та інтернетом у партнерській мережі хабів. А, тобто, ну, великим, якби, досягненням для нас буде те, що ми зможемо в хабах сидіти і інтернетом користуватися, особливо десь в селах. Це в програмі дій уряду. У нас будуть хаби. Всіх вітаю, всім буде легше жити. Ну, от так, знаєте, жарти жартами, але так є. Ви ж самі бачите, як все змінюється чи не змінюється. Тому що далі частиною нашої програми були, певно, такі більш ідеологічні розмови, як завжди говорить Великий Львів, про мову і про все решта, але ми зійшлися до того, що проблеми там економічного гатунку, вони як для львів'ян, так і для харків'ян, так і для одеситів, вони однакові. Людям потрібні однаковісінькі речі.
речі. Вони хочуть більшої зарплати, вони хочуть розуміти, що держава їх підтримає в важких умовах зараз пандемії і коронавірусу, коли бізнес йде важко. І це для всіх однакові побажання. І насправді в людей питання виникають однакові. І тут для нас взагалі жодних розбіжностей нема. Чи це українська мова, чи це російська, неважливо. Я чому про це згадала? Тому що ми в програму, знову ж таки, закликали скайпом діяча з Одеси, представника Харківського осередку опозиційної платформи «За життя» Андрія Лесика. Він же був колись у нас в програмі, в нас виникла з ним дискусія на 9 травня, тому що він казав, що це для нього велике свято, і він його хоче святкувати. От ми його включили скайпом і запитали, що для них там в Одесі, як вони взагалі реагують на все, що відбувається зараз в країні. Він теж нам говорив про економічні речі, що для них це важливо, і що вони не погоджуються з тим, що робить влада, але коли зайшло питання про якісь там мову і все решта, то тут почалася вже знов точка кипіння, тому що пан Лесик, на відміну, з огляду на те, що він з Чернівців, я його просила говорити українською, бо він її точно знає. Він вперся, він хоче говорити російською, це для нього було важливо. І давайте його послухаємо цією російською мовою, щоб нам не казали, що ми там до когось дискредитуємо, послухаємо, а тоді я прокоментую. 18 июня 2020 года, 46 лет со дня смерти великого полководца маршала Жукова. Сегодня я и наша политическая сила, являюсь головой городской организации оппозиционной платформы «За жизнь», возложили цветы к бюсту маршала Жукова. Теперь, как пример города Харькова, улицей будут править здравые люди. Здравые люди. Сегодня я был не один, с нами была общественная организация СОБР, с нами была полиция. Я думаю, что мы будем тесно взаимодействовать. Если радикалы там считали, что возможно там прийти с зеленкой и так далее, будут получать заслуженно по зубам. Жуков, який Жуков? Ми йому одне, а він нам про свого Жукова, якому він покладає квіти. І в тому якби проблема, тому що ці люди з опозиційної платформи «За життя», і як би нам не казали, там нам наші глядачі от зараз пишуть після ефіру, для чого ви їх запрошуєте там? Вам для чого ви їм надаєте майданчик? Вони і так мають місце, де говорити на різних каналах, які підтримують цю ідеологію. Але розумієте, для нас постійно претензії. В нас там для чого вам так багато свободи? Якщо в нас порошенківці, то ви порохоботи. А ми ж запрошуємо абсолютно всі політичні сили. Ми хочемо чути різні позиції, в тому числі таку, щоб люди принаймні знали, що ця позиція є, і якось розуміли в дискусії, чому вона неадекватна. І, як на мене, то ми, як журналісти, намагаємося максимально показати те, що зараз є в державі. Не можна закривати очі на те і казати, що цього немає, якщо за них готові голосувати. Я вже думав, то вже дійсно відійшло. З таким наративом вони включаються, розумієш? Для них важливо ось це донести. Це він квіти ходив покладати. 112-й канал. Очевидно, що він помер вчора, там була дата, але ця людина, яка для України точно нічого не зробила. Для чого? Ви його витягуєте і згадуєте про нього і починаєте про це говорити. І ми ж так само там завжди чекаємо представників від команди президента. Тут у Львові ми їх просимо, там приходьте до нас і розказуйте, що ви робите і ще які плани у вас. І завжди відкриті, як майданчик в прямому ефірі, до того, щоб до нас приходили різноманітні політичні сили. Давайте послухаємо Володимира В'ятровича, директора Інституту пам'яті минулого разу і тепер народного депутата. От він відповідав Лесику якраз про Жукова. Можливо, для Російської Федерації Жуков і інші є героями. 9 мая, День Побєди – це все основи міфу, національного міфу сучасної Російської Федерації. Ви маєте всі можливості відзначати так, як ви вважаєте за потрібне 9 мая, трошки далі за кордоном України. Будь ласка, всі ті російські мені ваші душі, всі ті свята, празнички, косоворотки, вони вас чекають. Дуже давно чекають. Будь ласка, до побачення. Дмитрович, красний. Тому він відповів, що, певно, тою мовою органічніше це все говорити. Але те, що провокують, те, що ставлять ставку на якісь отакі речі, які людей дійсно роз'єднують, а не з'єднують, це факт. Тимур Баротов, військовослужбовець, також був в нашій студії, і він це назвав відсутністю ідеології. Давайте послухаємо його аргументи. У нас на сьогоднішній день вже шостий рік війни. В нас досі немає національної ідеології державної.
яка би нас провадила і вказувала напрямок, куди нам рухатися. Якщо ми цього не будемо робити, вони будуть нам нав'язувати нам ті кліше, які сьогодні і вчора, і позавчора Радянський Союз, а тепер Російська Федерація, намагається нав'язати на частину населення України, яка була вихована в тому радянському ментальності, розумієте? Якщо цьому не протидіяти і не відповідати, як, наприклад, Інститут національної пам'яті почав цю роботу, і якщо це не буде на державному рівні, ну то будемо мати постійний розкол такий. Ми, до речі, доповнення вчора якраз з колегами спілкувалися якось про Порошенка, і воно зайшло, це суд, вчора багато хто згадував попередні 5 років, і ми якраз говорили про те, що якраз ідеологія починала будуватися, якраз оцей паросток проростав крізь ґрунт. Ось відбулися вибори минулого року. Таке враження, що зараз оцей паросток знову заганяють кудись туди, в ядро землі. Ну, насправді, для цього не треба ж не один рік, так, щоб це все запрацювало. Так. І зараз, коли ми там в різних соцмережах переписуємося з людьми, які і десь зі Сходу, і розуміємо, що от це питання там мови і тої історії, яку знають вони, і ту, яку тут ми на Галичині, ну це якби різні бачення. І як цих всіх людей звести докупи, як їм дати якихось спільних героїв, щоб ми на чомусь вже нарешті порозумілися, або ж просто не починали, знаєте, знов ту саму історію. Якщо ми дійсно сказали, що ми там перезиваємо ці вулиці з радянськими назвами, то для чого зараз робити відкат назад? Для чого мер Одеси знов про це заявляє, що вони хочуть змінювати вулиці, названі героями Небесної Сотні, наприклад, далі на своїх радянських героїв? Ну це ж провокація. Любомир Мельничук, свободівець, розказував про те, як починалася декомунізація, власне, тут зі Львова. По суті, декомунізація почалася зі Львова, з Західної України. І почалася вона ще в 90-му році, коли тут знесли пам'ятник Леніна. У 2012 році я був автор ухвали від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яку підтримали абсолютно більшість депутатів, там, представників інших фракцій. Це було за попередньої каденції, про заборону комуністичної і нацистської ідеології в нашому місті. Потім це стало основою закону про декомунізацію по всій Україні. Я пам'ятаю, як ми колись між собою віталися «Слава Україні!» і на нас дивилися, як на якихось, знаєте, сектантів чи на якихось трошки дивних людей. А зараз українська молодь між собою так вітається. Тому українська ідея, вона жива. І ця вата, яка зараз є і пробує підняти голову, в неї абсолютно немає ніяких шансів. Україна є, була і буде. Ну, шансів ми не маємо залишати ваті, це точно, тому що дуже багато зроблено, дуже багато життів покладено за те, щоб ми мали те, що ми зараз маємо. Це і на Сході України, це і Небесна Сотня, знову ж таки, це люди, які просто померли за ці питання, а ми зараз, можливо, дещо легковажимо, коли не завжди реагуємо достатньо на ці процеси. Ми це все в програмі назвали таким словом демайденізація. В нього включили ті процеси, які зараз відбуваються. Суд над активістами, це і Маруся Звіробій, це і Федина, це і Порошенко, зрештою, тому що там, звісно, про всіх справах, які є проти нього, а їх багато, понад 20 прокуратура і порушила. Якісь ті, за які доходить до суду, і вчора заяви про те, що це там проти Томосу, ну ми розуміємо, що це абсурд. Шукають причини, за що можна його, очевидно, затримати, а може й посадити до в'язниці, але не можуть це все звести докупи. І тому ці політичні справи виглядають як політичні. До речі, теж суспільство європейське, воно не спить, особливо політичне, так? Тобто вже звертаються політики європейські, що в Україні відбувається якісь політичні переслідування, яких не було. Мені здається, що от якраз оце наша толерантність, і толерантність от попереднього президента України, власне, і цілого, вона, можливо, і тут і зіграла теж свою роль. Тому що тоді хотілося якби показати, що Україна дуже демократична, і що ми не будемо переслідувати. А це зараз зіграло процес метелика, відбувся такий. Так, і звичайно, коли кажуть Петрові Порошенкові, що він зараз на собі відчує всі якби переваги недореформованого суду, це теж факт. Тому що почалася судова реформа, але вона
не була доведена до кінця. І якраз того, що там відбулося, що ці судді мають бути максимально незалежними, що вони мають бути відстороненими, і в нас на них би мала бути надія, як на той орган, який там буде максимально упередженим, коли ти приходиш, точніше неупередженим, коли ти приходиш в засідання, а цього нема. Ну, от так от, так буває в історії. Давайте послухаємо ще Петра Адамика, депутата міської ради Львівської від Європейської солідарності. Він роздумував якраз про те, про ті процеси, які відбуваються. Хліба нема, ми вам покажемо видовище. Але просто ті видовища, може, тут я погоджуюсь з паною Ганною, закінчиться громадянською війною в країні, якщо правоохоронні органи не будуть давати адекватної оцінки заявам Труханова, заявам представників ОПЗЖ, заявам, розумієте, це отака повзуча реванш, та, як ви кажете, демайданізація, та, ну, може, щось в тому є, але це все пазли одної історії. Про Ганну Гопко, так? Я так розумію, що ми зараз... Так, давайте встиг послухаємо. От, народний депутат минулого скликання Ганна Гопко назвала це навіть такою дорогою до громадянської війни, що звучить дуже страшно. Коли справа Стерненка, коли справа наїзд на Володимира В'ятровича, коли справа Шеремети, де вже 8 місяців абсолютно без жодних доказів знаходяться в СІЗО люди, волонтери, і в нас є презумпція невинуватості відповідно до Конституції. І коли президент України освячував засудження цих невинних, тому що немає вироку суду, людей в присутності Авакова і так далі. Тому, очевидно, ми бачимо, що зараз, давайте мати таке, знаєте, погляд гелікоптерський зверху, для того, щоб побачити, що зараз відбувається. Фактично, країну намагаються кинути в стан громадянської війни, внутрішнього конфлікту, щоб українці знову почали сваритися. Нас постійно відволікають. А коронавірус тому сприяє? Абсолютно. Він якраз от просто є прекрасним підставою для всього. Для того, щоб сказати, чому в нас реформи не відбуваються, чому в нас економічна криза лише затягується, чому в нас все так, як є, тому що ще невідомо, як буде далі. І друга хвиля коронавірусу також може свої наслідки мати потім. І зараз і не беруться це прогнозувати, чи буде це восени, коли це буде. І от знову ж таки, якщо повертатися до цієї програми уряду, то так виглядає, що вони не знають, що буде з цією коронавірусною ситуацією, і тому так виглядає ця програма. Наразі вона така. Можливо, і вони розуміли, що коли вони приходили до влади під час коронавірусу, коли він тільки починався, що це все буде ненадовго, що це все буде тимчасово. Будемо бачити, що нам осінь принесе, і насправді можуть бути різні процеси. Також ми, щоб зараз от ми зайшли в такий знов депресняк самого ранку. Вже завершимо, будемо і далі трошки в ньому. Судна Порошенком вчора відбувався. Щоправда, трішки оптимізму було, тому що дуже багато людей зібралося в Києві. І тут у Львові були також люди, які вийшли на підтримку. Ну, це зрозуміло. Петро Порошенко як кандидат в президенти на останніх президентських виборах мав достатню підтримку. Були люди, які його і є, які досі підтримують. Тобто в цьому це нічого дивного насправді, тому що і ті, які не погоджуються з тими справами. Давайте тоді послухаємо народного депутата Олега Синютку. Він розказував про цей суд. Те, що п'ятого президента України звинувачують в тому, що він долучився до творення української церкви, це не правосуддя, це замовлення Росії на знищення всього українського. І бідна ця влада, яка і є інструментом в руках Росії, яка думає, що Кремль їй якось віддячиться. Ця влада впочине в Бозі, а Томос і українська церква уже будуть з Україною навічно, а українська держава стане від цього тільки сильнішою. Головне, щоб всі були живі і здорові. Додав Синютка нам трохи. Я чому кажу про оптимізм? Тому що нам вдалося вчора в проєкті заанонсувати новий проєкт, який буде на телеканалі НТА. Напевно, всі чули про проєкт в Ютубі «Наші безраші». Yes, так, Роман Гапочило. Дуже класні. Альтернативний гумор, гумор українською. Альтернатива 95-му кварталу, на який так всім так подобалось і так гарно вони критикували і президента в тому числі, зараз вже не так. Тому що часи міняються і жарти також. І от Роман Гапочило в нас розказав про те, який буде проєкт на телеканалі НТА і на їхньому Ютуб-каналі. Це буде спільний проєкт. І про що він буде? Давайте послухаємо. Якщо «Наші безраші» – це більше про геополітичні наші проблеми,
так, про якісь наші трудні, ну, типу, моменти війни з нашим ворогом, як ми з ним боремось, то тут ми хочемо підняти якісь внутрішні певні проблеми, так, більш соціально-політичні проблеми, які є зараз в Україні, в форматі Late Night Show. Так, це формат доволі є відомий там в Америці, там до 25 кожен канал має свій Late Night Show, там щотижня, в п'ятницю, канали такі мають і щодня. Ну і кльово. І кльово, тому що на Ютубі я знаю, що вони збирають гроші на Патреоні і так далі, для того, щоб була підтримка. І люди гроші надсилають, значить подобається. Подобається і мені, і дуже круто, що такий проект буде на телеканалі НТА. Орієнтовно, коли будуть планувати? Ну от вчора Роман буквально сказав, що вони домонтовують, і десь ми з найближчим часом заанонсуємо годину і час виходу. Обов'язково про це скажемо нашим глядачам, і зможемо, можливо, і на радіо Вголос запустити якийсь анонс, і зможете також вмикати і дивитися, тому що класно, треба підтримувати своїх і, зрештою, жартувати нам над тим, що відбувається, також не завадить. Нехай наші безраші будуть не тільки на екрані, нехай от усіх оце слово «наші безраші» буде у душі і в серці. От то буде важливо, справді. Дякую тобі, Наталка Струк була у мене в гостях, це було пост-шоу, говорить Великий Львів на телеканалі НТА. На канікули не йдете, наступного четверга знову. Так, працюємо поки що без змін. Так що обов'язково переглядайте сторінку Facebook теж, говорить Великий Львів. Ну і через дві хвилинки Ігор Сплетюк із новинами на радіо «Голос».